купила матерію і пошила мені платічко. Але татусь треба длінненьке. От вона длінненьке і пошила. Я прийшла в школу, а діти дивляться на мене, це п'ятий клас, ну, прийшла таке, не таке, як треба. А мені, ну, прикро, але що ж татусь сказав. Прийшла я додому, отбатувала такий шмат, підшила, намочила і повісила. А мама, ну, я куди ту матерію, що обрізала? Під матрас. Мама прийшла, як глянула на те плаття, ну, підшито, ну, як 11 років дитина підшиє. Вона за те плаття й до бабусі. Каже, що мені з нею робити? А бабуся подивилася, сміялася, каже, благослови дитину. Ну, це її професія майбутнє. Я побачила свого сина, і він, я йшла по дорозі, а він був на такій галявині, ну, зелено там, гарно, і він не повернувся до мене лицем навіть. А я побачила, думаю, Боже, я зараз побіжу, поцілую його і повернуся. А він отак, як спиною стоїть полубоком, показує мені. Ну, де дорога, а там і стройка, і все. І так, знаєте, не фізично говорить, а як ментально передаєш. В тебе ще стільки роботи. Просили, що приходьте до нас, ми кожного дня відкриті, десь колись почаюємося, десь колись просто поговоримо на це. Вона почала до нас ходити помаленьку, кожного дня, тому що вдома одної, я так розумію, в неї є котик, і вона з котиком одна в спілкуванні, це для неї було якось мало. І вона почала ходити по 2-3 години, а потім ми запропонували їй, що в нас є швейна машина. Вспомнили, що вона колись займалася саме цією такою послугою для населення на це. І ми запропонували, не хочете в нас волонтерити. Вона согласилася. Але тут я можу сидіти і зробити людині. Ось прийшла жіночка, теж їй вже за 70, принесла штанці. От вони мені длінні, підкоротіть. Ну, поміряла, скільки одрізати, скільки підкоротити. Людина вже пішла, вона вже, знаєте, відчула радість, що так, їй зроблять, що вона зможе носити все. І коли я бачу, що я ще можу щось робити приємне людині, щоб вона пораділа, ви знаєте, це додає сили, додає як бажання іще жити і приносити людям радість. Мені вже знайомі поприносили, в кого там були все. От, а хоч би сотню яку відправити, ну, хоч Ніколаїв там у госпіталь, щоб було, що передіть, бо їм же ж їх ніхто не стирає, знаєш, так, роздерли, наділи чисте і все. От, то, ну, хоч чим можна допомогти, і то, слава Богу.